Візажистка Юлія готує до фотосесії тернополянку Софію Кіт. Для участі у проєкту «Вишиванка» дівчина одягнула сорочку своєї бабусі. Їй 85 років, в цій вишиванці моя прабабуся виходила заміж. Над образом Софії працює стиліст Остян Богомаз. Ми використовуємо прикраси з даного регіону, це у нас Поділля, так? Зокрема, це Силянка, так? Тут і тут вона. Унікальність полягає в тому, що ми намагалися відтворити прям автентичний варіант зачіски, яка називається джерегеля. От, тобто це йде коса, і під низом йде силянка. Тобто силянка – це прикраса з бісеру. На 20-30 роки вишивка до нас прийшла у вигляді брокарду. Вона називається брокардівська вишивка, в народі називалася мильною вишивкою. Чому? Тому що це хрестик. Хрестик – це є одна з новітніх технік вишивки, яка прийшла до нас, до України. Найновіша – це була вже гладь. Остян Богомаз розповідає, як можна поєднувати вишиванку із сучасним одягом. Тут у нас іде більш такий спортивний варіант, тобто це стрейч у нас, сучасний такий комбідрес іде, масивні дуже чоботи у нас ідуть, черевики такі. І тут незвично, що корсет. Насамперед, якщо подивитися історично, то дійсно в нас українці понад 400, а навіть 500 років ходили в корсетах, як селяни, міщани і вельможі. Це дуже незвично, чому? Тому що на сцені, і як ми прийняли бачити український одяг, його показують 19-20 століття, тобто ось-ось що було. А в корсетах ми ходили до 19 століття. До проєкту «Вишиванка» долучилося 20 людей, розповів організатор Тарас Тельмах. За його словами, вони підготували автентичні вироби з елементами вишиванки. Основна ціль – поєднати минуле з сучасним, показати вишиванку як основний елемент в такому фешн-стилі, що це може бути модно. Тарас Тельмах каже, світлини учасників, а також відеокліп представлять 18 червня у креативному кластері на пошті. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.